Привіт, Сайфер. Нема сенсу там грати. Який сенс там грати? Тому що я там вже все бачив на тому сервері і все, і там нема чим займатися. Просто тупо нема. Це одне й те саме. Тому і нема сенсу. Одне й те саме робити, блядь. Вбивати там, блядь, квести на вбивство химер, блядь. 100 мільярдів тисяч химер вбивай. 10 різних квестів. Тупа хуйня, блядь. Просто, блядь, таке враження, ніби просто не може було щось цікавіше придумати, блядь. Хуйні, блядь, кусок насипали. Та ні, ще ніхто й не думав навіть про таке. Щоб робити свій сервак, треба мати пару тисяч доларів. Без того нема чого щось робити. Є пару тисяч баксів, можеш робити свій сервак. Нема? Ну, і питань нема. Тому що зробити нормальний, не піжджений ні в чому сервак, це, блядь, коштує бабок. На жаль, воно так є.
Sector weather alert. A large sandstorm is approaching. За скільки часу окупається? Блять, ні за скільки, блять, не окупається. Порахуй $3000 в гривнях, скільки це треба зібрати донату, щоб, блять, воно окупилось. In the name of the Red Duke. Excellent. In the name of the Red Duke, how can I be of service today? Ну чому, блять, призупинено? Йоп твою мать, блять. Піздець, я накрафтив ресурсів, щоб передати. Воно чому мені, блять, пише призупинено, нахуй? Ти, сука, здохло, блять. Я думаю, що адміни нічого, ніхуя не байтили. Просто зробили гру неможливою без донату, та й все, блять. Це ненормально, нахуй. Пизда, блядь. Пізда, блядь. Просто мене це бісить, нахуй. За що 8-10 тисяч платить? Скажи мені. Та якби, блядь, ті гандони, які це пропонують, блядь, самі руцями робили, блядь, твій сет, нахуй, тоді є сенс за щось башляти. А якщо вони, блядь, десь спіздили, зробили рескін, нахуй, блядь, і тобі піхають за десятки тисяч гривень, блядь, це гандураси, блядь, по-іншому не називаєш таких людей. Хуєта просто єбана, блядь. Просто діч. Не знаю, люди якісь довбойоби, блядь.
have returned, Offwelder. You've already been trained. There are other... Welcome to our humble mart, traveler. Let these few meters of Pinnacle Station demonstrate our home. We have but one simple request. Well, then you've come to the right place. Are these illicit goods too expensive for you to purchase? Almost certainly. Ну But да, чузор, я лиш, блядь, накрафтив пістолети, які треба було здати по тому лансрату єбаному, блядь. kill our escaped pleasure doing bit. Здам потім, коли воно вже нахуй не треба нікому. Still alive, are you? Welcome back. We are a humble, our people, more to they facilitate digestion. Now you must, Яка лабораторна робота, блядь. Ой, не то. Лабораторна робота. Яка лабораторна робота, блядь? Як сходив? Нормально сходив. Мав 200 гривень, пішов так, блядь, накупився в магазині, що охуїв. Що взяв? Взяв половинку ліверної ковбаси 20 гривень, буханку хліба 27 гривень, блядь. 1,5 кілограма цибулі десь 20 з чимось гривень, блін. Бутилку води, блядь, і бутилку медової, блядь. Все, 200 гривень нахуй. Така смачна ліверна ковбаса, що ригати хочеться, блядь. Що, блядь, за контракт, лабораторна робота, блядь? Які сосиски, блядь, за що? Ти бачив, скільки сосиски коштують за кілограм? Мівіна в мене є. Нахуй мені там мівіна, блядь. Блядь, якісь не квеста, залупа, блядь, яка лабораторна робота? Що, блядь, за лабораторна робота, нахуй? You have returned, Offwelder. You've already been trained. welcome back. We are a humble our people, more to they facilitate now you must, Ну і що, блядь, світиться сюди, нахуй? І нахуй контракт, лабораторна робота, ти пиздо їбана, блядь. Сука, блядь, бісить цей долбоєбізм, блядь, якийсь. Do you have business with me or house, sir? I have not house, sir. Hope we hurt. The land. А вообще похую, що ти там пиздиш, блядь. Блядь, лабораторна робота, яка нахуй лабораторна робота, блядь? Хуйню, блядь, як придумають, нахуй, блядь. Не знаю, де яйця недорого, блядь. Ну, не дешево.
корисно.
Нормальний в мене настрій. Напевно. Просто не хочу нічого говорити, бо все, що я буду говорити, буде негативно, тому мовчу. До якого торговця летіти? Та ніхуя мені не дають і не давали, блядь. Що мені дають? За що, блядь? Що мені дають, блядь? За що мені дають? Хуєм по губах мені дають, от що мені дають. В кого у вас, блядь, в кого у вас, нахуй, в кого у вас, блядь, в кого, нахуй, у вас, в кого, блядь? Скажи мені, в кого у вас, блядь? Back. Your thoroughness is appreciated. We are a man of our word. У вас, блядь, пиздец, нахуй. Що лансрат тупа хуйня якась, блядь. Випердень, блядь, бомжа якогось, нахуй. Заїбала, блядь, це вся хуйня, якась, блядь, нормально, потім тиць, пиздець, якась хуйня. Та не було 2 години тому, я почав стрім, блядь, ще працював лансрат, блядь. Я скрафтив пістолети, щоб відвести і передати по лансрату там на якийсь цей. Прилетів, а він вже все, не працює. Проникнути в задній прохід Артеміди, блядь. Летимо нахуй. Це якийсь, блядь, мигає, тут всяке лайно, нахуй. Невпинне бажання здохнути, блядь, в мене просто є, блядь. Не знаю, як в кого.
Хотілося б, блін, по-простому, але, блядь, ніхуя не вийде по-простому. Бо треба думати, як то зробити, блядь. We've got incoming! Grenades! Мені похуй на багатьох, блядь. Багатьом похуй на мене, мені похуй на багатьох. А в тебе що, блін, не так? Є дитина, є чоловік, є батьки, є... Та є добре, блядь. Я за свою сраку не думаю, мені похуй. Мене харить ця вся їбана несправедливість, блядь. Обкрадання людей нахуй. Роблять з людей, блядь, просто тупо розмінну монету нахуй. Коротше, не звертайте увагу, в мене просто нема настрою ні на що. Не бачу сенсу у всьому, що я роблю. Що мені дає, а що мені не дає? Для мене це нормальний настрій.
Ну давай, блядь, сука, стреляй уже, блядь. Андон ебаный, блядь, просто пиздец. Ти дивиться він, блядь. Завжди в мене такий настрій. Бо що для вас він, блядь, не такий, ви того не бачите. Хочеться щось завжди толкове зробити, щось пробуєш, щось робиш, а виходить в кінці хуєта єбана, блядь. І не хочеться нічого більше робити. Взагалі. Ні стрімити не хочеться, нічого не хочеться. І сенс в тому всьому. Сок лайна, блядь. You are entering a restricted area. Turn back or forfeit your life. Repeat, this is a restricted area. You are entering Так, а що ми тут, блядь, шукаємо? or forfeit your life. Під в Артеміду. Restricted area. Десь там прохід в Артеміду. У нас нічого нема. Ну і. І що? Серйозно, якоюсь слідоприманкою? Алло, блядь. Якоюсь слідоприманкою, блядь. Алло, нахуй. Штурмовий шукач. Що за слідоприманка, блядь? О, курва. Що він від мене хоче, блядь? І слідоприманкою, нахуй. Wait a moment. Що за слідоприманка, нахуй? Що за слідоприманка? От хто мені скаже? Те що мені, блядь, треба спецом качатись під цю залупу, щоб пройти цей квест? Are you kidding me, bitch? В тому сенс, в тому, що, блядь,
Керівництво держави забило хуй, блядь, на те, щоб працювати над забезпеченням повітряної безпеки якихось областей. Їм похую, блядь. Тому й сенс весь, блядь. Бо легше гроші розпилити і проїбати, блядь, ніж вкласти їх в оборону. Та в пізду нахуй мені ті скіли, блядь, а шо? Тільки я, блядь. І слідодрон, блядь. Що за залупа, блін, дурна? Це що, мені треба скидати всі навички, блядь? Хуйня, блядь. Ельк, ти там пив вже пісюрік чи не пив, ні? Я собі купив 0,5 за 100 гривень, блядь. Ось лайна нахуй їбаного. Не отравлюсь я, бля. Якщо я їв йобану, блін. Що то я, ліверну ковбасу купив. За півпалиці, блін, я заплатив 19 гривень, нахуй. І не їв і не здох, блядь. Нормально, нахуй. З хлібом, з квашеним огірком, блядь. Якраз заєбісь зайшло. Правда, ригати хочеться. Швидше від того я отравлюсь, блядь. В'єби пісюрік і забий хуй, блядь, на то все. То хто там в чаті має пісюрік? Давайте всі разом уїбем і, блядь, заб'єм хуй. Куда, блядина, біжиш, блядь? Жінки, блядь. Віска і...
блядь, що ти там написав? Я не можу прочитати, блядь. Жебраки не п'ють віскі. Ай, блядь. Заїбав нахуй, ти не жебрак, блядь. Але та інформація, що змушує військових жебрати собі на якесь спорядження, це, блядь, змушує мене сумувати. Тому що мільярдні транші державі на озброєння, блядь, на все інше, нахуй. У державі, блядь, куча бабок за те, що продають електроенергію, все інше, нахуй. Але, блядь, наші військові змушені купувати собі спорядження самі. Хуєнно, блядь. Я розумію, що не виживеш. Я дуже, блядь, охуєваю від того, що... Добрий день, нахуй. Пиздато, блядь, пиздато. Потужно, блядь, не знаю, що ще сказати. Потужно, ахуєнно. Заєбісь, блядь, виходить. У мене є також декілька друзів військових, яким в мене є кредитка на 80 тисяч гривень, яким я просто позичив гроші і... щоб вони щось собі там купили з спорядження. І все, і, блядь. Я зараз тупо плачу відсотки, бо, блін, відомостей від моїх друзів нема. Коли буде відомість від них, не знати. І все. Бо вони не мають де взяти. Кредит їм не дають, бо тому що вони військові, блядь. Я забув, як там називається відмова по тому, що їм не дали кредит. Що вони... Блядь. Згадайте, за що можуть не дати кредит, якщо ти військовий? Я забув, як називається причина. Дупопісію. Ну, то в мене, коротше, знайомі зичуть там. Але коли віддають, тоді віддають, а що? Для мене не головне, коли вони мені віддадуть. Мені головне, щоб вони повернулись живі, та й все. А то коли вони віддадуть, блядь, чи не віддадуть, то похуй.
А це під землею 50 метрів, чи що? Напевне так. А я маю на що скаржити. Я кожен день живу з болем, блядь. В кістках, в ногах, в спині, блядь, в м'язах, в сухожиллях, нахуй. Кожен день тупо сижу і терплю біль, блядь. І нічого не можу з тим зробити. Так. Боротися з собою, блядь. Ну, не знаю, бля, я заїбався пити знеболюючи, не знаю, як там ти. То що, хтось там має пісюрік? Давайте бахнем, блядь, заїбали. Яка підараська хуйня, нахуй. Хто придумав, блядь, оце лайно, нахуй? Нічого я до завтра не залишу, завтра вже не існує дня. Коли в мене буде ще на то, щоб купити собі, блядь, якусь хуйню за 100 гривень, блядь, що це таке? Називається медова гречана настоянка, блядь. 100 гривень коштує. Півлітр. Коли в мене ще буде можливість таке лайно купити собі, я не знаю. Тому, блядь, або сьогодні, або, блядь, ніколи. Тому вирішуйте за себе самі. Так, хто там буде зі мною пить писюрік? Пишіть зразу в чат, блядь. Коли будете готові.
Що ще скажеш, блядь? Треба, щоб всі підготувалися і сам не буду пити. Понеслась. Ну, хулі, блядь. Давайте, у мене тут, блін, мій любимий стакан, блядь, з Дрогобича, нахуй, от. Зі стопками солі, блядь. Скільки було солеварень в Дрогобичі колись. Хуйня шита, я вам чесно скажу, блядь. Ушлись ми. Зараз піду візьму якогось тобі вугірок, блядь. Якоїсь парадечки, нахуй. Так, хто... Коротше, блядь, хто буде вообще пить? А то щось мені здається, що ви мене найобуєте. Ну все, давайте. Ваше здоров'я. Щоб кожному гандону, який винний в смертях українського народу, блядь. Щоб до нього, блядь, вісні прийшов я, і я йому, блядь, покажу, що таке жить нахуй. Яке лайно, блядь. Але обов'язково, щоб в сон до них прийшов я. Ні. Я тепер розумію, чому дешевий алкоголь це хуєта. Я тут крякаю, сижу вже, блядь. Зараз здохну нахуй. Ти шльондр, ти дурна, блядь. Лежать. То Хельгі винний, блін. Він почав там розказувати, що йому дали бутилку, блядь. Я подивився, пошкрябав, блядь, по копійках, блядь, по копілках, вишкрябав 200 чимось гривень. Пішов в магазин, блін. Порахував, на що мені хватає грошей, купив, блядь, ну цю, як вона називається, блядь. Ліверну ковбасу, блядь. А то не ковбаса, то ліверна, блядь, корм для котів, блядь. І то в котів кращий корм, блядь. А немає я ніякого яблука, маю, блядь, 1,5 кілограма цибулі, блядь, ото на кухні лежить. Я вже під закусь пив, блядь. Їв, блін, оцю ліверну ковбасу, хліб і квашений огірок, нахуй. Вже в'їбав, тоді був соло 0,5. Ой, не 0,5, 0,25. Половинку лишив на стрім. Блядь, що за хуйня? Я ж десь піднімав цю штуку, щоб пройти. Де вона є? Скажу вам, що ліверна ковбаса ніхуя не з ліверу, блядь. Там якісь куски шкіри, блядь. Нахуй, шерегати хочеться. Ти мене нікуди не заманив, я хотів з тобою в'їбать. І вирішив 100 гривень потратити не на їду, а уїбать. Я казав сьогодні і вчора казав, що я би з задоволенням випив щось. Але що? Та що за... Піздець, блядь. Там мені йти, щоб щось відкрити. Там взяв якийсь цей ключик. А, во він, блядь, сліпундра. Ugh. Блядь, відригується тою, блядь, ліверною ковбасою, сука. Ну, буду казати ковбаса, бо, блядь, так там пише, але то не ковбаса, ліверною хуйньою, блядь.
А ти віскі любиш, якщо да, то яке тобі подобається, блядь. Я люблю весь алкоголь. Найбільше люблю джин. З швепсом бітер лемон. Але віскар теж норм тема. Так, щоб якогось улюбленого нема. Але без задоволенням попробував Джек Деніелс яблучний. Все. Чим бім яблучний теж пойдет. Дешева, блядь, копія того Джек Деніелс. А, блядь, візьми та й попробуй, заїбав ти. Бо поки будеш тримати, то війна точно не закінчиться за той час. Отаке джин. Колись схожий алкоголь, як джин, видавалися в Африці в часи Другої світової війни як ліки від малярії. А вже потім з нього зробили алкогольний напій. Там, блядь, з кофіменом бухає, блядь. Давайте, бачіть, коли там наливати. Якщо культурно, то можна і в Дискорді то зробити. Але ненадовго, бо я встидаюсь. Що ти тоді, блядь, офнеш? Тебе, блядь, зараз офну, нахуй. Да не, ну нифига ты играть не умеешь. Іщи да, блядь, зараз допиздишся, нахуй. Мені вчителька християнської етики казала, що мені живе сатанаїл, не грайся зі мною. Що ти, гандон, блядь, стоїш, дивишся тут?
Де це чому ж тут щось стріляло? Чого вона здохла, блядь? Що, хтось ще буде пить? Ні, нахуй. Ви там думайте, бо я зараз буду пити точно. Sector weather alert. A large sandstorm is approaching. Знімай, давай з неї на цюцюрника йди. Все, почекаємо тебе 2 хвилини. В тебе є час. Чекаємо на Ішіда Ріо. Поки коник пиздунець піде, зніме там якісь оці нацюцюрники з баклажки. There's someone here. Який джин є хороший, я хуй його знаю, який хороший. Треба дивитись, що зараз є на ринку. Точно не за всі гроші світ. І точно, що не джин від Козацької ради. Бо то є хуєта єбана. Хоч зараз загуглю, подивимось, який є джин. Що там Ішіда Ріо прийшов, не прийшов, блін. Націдив собі якогось компоту. А що, блін, ах ти ж. Яких 7 брендів, наприклад? Зараз, блядь, гоу. Я десь, блядь, свій жужик загубив. Гоу тут бачимо. Біфітер охуєнний. Це ліпше. Ну. Я думаю, що ліпше є, але з мас-маркету найліпшіше, який є. Гордонс ще має бути. Ну що? Ваше здоров'я. Щоб Хельг мені менше депресував, блін. А то йому ще життя жити, а він депресує, блядь, тут мені. За вас, чат, що ви були мощні, здорові, блін. Дякую всім, хто допомагає існувати і стрімити.
Я десь тут жужика лишив, забув. Він десь на горі, блядь. Серйозно, що я жужика на горі лишив? Здеш більше, ніж важиш. Біфітер один з найліпших джинів, які були в Україні, коли я купував різний алкоголь, недешевий. Чи то піти моцного дзигара, а де мій бонд синій, блін, дівся? Закурити. Я не знаю, мене просто... Я не знаю. Я не знаю. Я не знаю. Моніку пизда. Я типу не жаліюсь, я можу грати і на цьому Моніку нормально. Я вже собі звик якось тут шукати і розглядати картинки, складати пазлики. Ну от знову ця хуйня. Ну от по боках отаково я не бачу, але такого я собі бачу. Ёб твою мать, блядь.
Коротше, буду писати скоро лист Святому Миколаю, блядь, що мені подарить, нахуй. Пачку Харвеста. А ні, нахуй мені той Харвест, я взагалі нічого не хочу. Хочу, щоб ті, хто сприяють несправедливості, несправедливому поводженню з людьми, щоб вони всі спіймали їбану карму, блядь. Ну карми в житті не існує, блядь, повірте, нема карми. Є тільки оце то, що ми віримо в якусь хуйню і все. Карми не існує, блядь. Тому що якби була карма, то уйобки би, блядь, не робили хуйню в цьому житті. Але хочу, щоб до кожного в сні прийшла справедливість і, блядь, всіх покарала, нахуй. Усіх. Так, нам вже начебто нічого звідси не треба і нічого я тут вже зробити не можу. Ми можемо вимикати цю установочку, тут дивимося. Що у нас тут ще алюмінію, ми можемо зробити максимум 5 штучок. Ну, зробимо хулі, блядь, ми можемо нахуй. Треба ще алюмінію видобувати. Так, дура алюмінію 435 поставив, все. А я до інопланетян лише... Джин з тоніком більше чи без нічого? Звичайно, що з тоніком, з цим. Ой, не справжнім тоніком, бо справжній тонік то є справжній тонік, але так то я люблю любив з джин, з цим, як він називається. Швепс Bitter Lemon. 25% джину, 75% бітер лимончика і все ахуєнно. Так, мені треба ще десь набити очків. Запустити штурмові шукачі, блядь. Штурмові шашаші. А хто там є в онлайн? Нікого, напевно, що нема. Чиздор, не, я де є, блін. Що ти там робиш? Пішли алюміній видобувати. Я щось кудись якийсь засовував. Що куди я засовував? Яку машину? Ну зараз подивимося. К2. Пістолетики. Де я там ті пістолетики робив? Тут? Конечно, що тут. Звісно. Завтра, блядь, прийду, а ці вже пістолетики нікому нахуй не надо. Чувзор, блін. Твої допити змушують мене тебе підозрювати в чомусь. Воно тобі треба? Так, а куди що, куди? Куди що? Їду видобувати алюміній, блядь. Та я не думаю, я знаю, блядь.
бочки, опа. Блять. Ти там який джин нахуй хочеш купить, блять? Біфітер? Ні, ніхуя, занадто дорого, блять. Можу й дешевенький, блять, за 200 гривень випити. Так, куди і по що я поїхав? Де, блять, мій алюміній, нахуй? Я в Дискорді, якщо хтось хоче попиздіти, заходіть в Дискорд. Той самий, блядь, пиздун, блядь, дотір, мамкін задротір, блядь. Чуздор, в мене новою поштою не біда, блядь. У мене друг працює на новій пошті, він мені все привозить додому. За пивко. Десь одне пивко на 2 доставлення йому роблю і все. Я можу, бачу, от, караванчиком апельсиновим. Блін. Сама охуєнна хуйня за 20 гривень. Так, ваше здоров'я, нічого не знаю. Хочете попиздіти, заходіть в Discord, але все в межах розумного. Так, я десь, блядь, поїхав щось видобувати десь не туди. Та ні, ти, блядь, скажи, який ти там джин вибрав, блядь. Ну, точно якусь хуйню купив, блядь, дорогу. Шо, блядь? Скільки? А ні, блядь, так тіло не піде. Просто, блядь, нащо дохуя тратити бабок, блядь, якщо... Якщо подивитися на ціну того джина, що ти там обрав, якщо зато можна купити десь по скидону Kingsbridge, блін, джин тонік, то ліпше вже купити Kingsbridge джин тонік, блядь. Ніж окремо купити джин, хуй знає який, блядь. Можна джин і за 200 гривень взяти. Тоже норм хуйня буде. Так, я шукаю алюміній, ніхуя не знаю. О, це походу алюміній. Курва, як це місяць, що ти, блядь, трашить їхати? Що, блядь? Якого імператора? Імператора нема, блядь. Ну що, може, блядь, воно це во?
Отако, може зникне, блядь? Я нічого не ламаюсь, блядь. Але все рівно, блядь. Ти хоч покажи, який... Хоч скажи, який там, блядь, джин, блядь. Або покажи, щоб перед тим, як замовляти. Може то, блядь, занадто дорого, блядь. Я можу й дешеве лайно пить. Я знаю джин, блядь, за скільки там. За хуйню грошей. Я ж знаю цих мажорів, вони, блядь... Зараз купи, блядь, там якусь дорогу хуйню, а я, блядь, то вип'ю за 20 хвилин, наєбенюся, як цап, блядь. І шо, блін? Тоді треба робити Да не, якісь... ну нифига ты играть не умеешь. Щида, блядь, не пизди нахуй. Що хотів сказати, блядь, то треба якийсь робити цей, блін, алкотур, блядь, збиратися, збирати банду людей, хто буде, блін, і то сидіти разом пити, якусь хуйню дивитись, блядь. Важко. Сложно. Нащо як цап, не мусай все пити відразу, залишити на якесь свято. І нахуй новий рік, блядь. Професор, ти що, забув, що я живу одним днем? У мене сьогодні день є, завтра я можу вмерти, блядь. Один день, блядь. Що не знаю про один день. Друже Бобер, ти що? Ах, 8. І батя тут паливних елементів назбирав. Я люблю наєбенюватись. Я як бармен знаю, як то добре зробити.
Деколи я це роблю культурно. Я б ще хотів зробити свій список до цього, до Святого Миколая, блядь. Що це там що? Пісок? Окей. Там мало бути що? Щось там мало бути. Ну, цигарки там мали бути. Кілограм сала, блядь, там мав бути, блядь. Ой, блядь. А нема де купити, було би де купити мені зараз кілограм сала, я би собі купив кілограм сала. Нема де, блядь. Хочу сала або смальцю, блядь, похуй що. Так, в тебе, кажеш, сало завались, але я в тебе не буду вимагати сала. Я би хотів, як колись, щоб як в минулому було. Що я поїхав на ринок, купив собі того сала, якого я захотів, засолив його. З іншого сала зробив, блін, собі смалець, блін, зі шкварками. О, блядь. Але зараз, блядь, я раб-невільник. Коротше, мені треба якусь... в мене пластинієва броня, походу, ту, що мені зробив через Зора. Мені треба якусь попередню, щоб я... Бо я не маю отого... осяяного пластинію, щоб ремонтувати ні броню, ні зброю, блядь. Я не знаю, що правда, де її шукати, але я її не шукав, де її шукати, але я пошукаю, де її шукати, я думаю, що я знайду, де її шукати. Так, а що тут у нас є такої, блядь? А ну, блядь, зараз вийдемо, дамо пізди. Добрий день, шлюхи. Що тут за головну, блядь? А що у тебе на базі? Я що, блядь? Прошайкою буду всю жизнь. Треба теж самому десь щось шукати. О, вже буде пошті кращого. А ремонтувати краще вона... Коли вона буде почти поламана. Ну я так і ремонтую. Я вчора дивився оці блоки живлення, що в мене зараз є. Їх вчора продавали за 750 за одну штучку. Я сьогодні поклав за 750
Ну, і сьогодні я не бачу більше отої хуйні, що продавали там вчора. Воу! Думаєш, тут нам пізда, ну зараз. Якщо я розіб'юсь, то Чевздору ганьба, блядь. Добре, не ганьба. Да не, ну нифига ты играть не умеешь. Так що там, не можна в гільдію попасти без отого, блядь, допиту їбаного, чи що, чи ні? Я і так на базу не буду заїжджати, не буду нічого трогати, не буду нічого брати, блядь. Значить, треба змусити, щоб я щось взяв. З дорогого джину, блядь. Та нахуй мені ваш дорогий джин, блядь. Мені щоб не самотньо жилося, от, блядь, все щастя, блядь. Я поняв, що мені дуже... Не дуже, чекайте, мене жужик називається він. Єбать, я тут назбирав! Єбанутися просто піздець. Не поняв, блядь. Куди я ці каністри викладав? Я казав, я можу пити самий дешевий алкоголь. Мені головне з ким його пити. Де мій кіт? Кіт спить під батареєю, бо я включив опалення. Бо бабуля прийшла сьогодні, каже, що їй дуже холодно, типу, і попросила, щоб я включив опалення. Кіт спить, блядь, під батареєю. Жужик. Ага. Окей. Угу, це як чеською шукати це їбати, блядь. Щось типу того. От мені треба оцю штуку знайти, пластиневий пил, блядь. От чому біда. Це треба, походу, десь летіти на ДД.
Знаєте, от я згадую свої уявні історії того, як я грався з іграшками в дитинстві. У мене навіть коробочки від ліків були якимись автомобілями, ще чимось. Я пам'ятаю, ми гралися, там десь ферма, в когось одного була, в іншого була ще якась інша штука. Я зараз розкладаю машини і згадую, як я це в дитинстві робив з тими пачками від цигарок, з пачками від якихось там, не пам'ятаю, від якихось таблетосів. Ну, грались, то були машини, ми уявляли, то все було якось так пиздато. Ми були самі собі гейм-дизайнерами, там були сторіоповідачами, ми все самі собі вигадували. Ех. Все, що я отримую від алкоголю, це лише болить голова. І все зараз. Нічого толкового нема. Хочу грати. Ваше здоров'я. Зараз я вам тост кажу, тільки долетю. Бажаю, щоб ви досягли всього самого найпотужнішого, що ви могли би про себе подумати. Тому що я думаю, що ви здатні на більше, ніж ви самі можете подумати, на що ви здатні. Що ви здатні на все. Бо того, що то я так сказав. Якщо то не так, то воно так. Ну, у нас колись не було іграшок. Було 5 солдатків, 2 машинки, блядь. А ти вигадував там таку історію, блядь, що там. Коротше, битви вселенського масштабу, блядь, просто відтворювались. Це ви здатні, блядь. Здатні набагато більше, ніж ви можете. Прийде можливість з'їбатися, з'йобуємось. З'йобуйтеся. Нічого тут вас не чекає, блядь. І жінки тут теж хуїта. Жінки, блядь. Падки на бабло, блядь. Просто меркантильні потвори, нахуй. В Європі таких менш. В Європі дійсно можна когось полюбити, покохати, а тут одні меркантильні шльондри, нахуй. Які готові продати своє, блядь, своє тіло, блядь, за якісь переваги в чомусь, блядь, за якісь бабки, блядь. Нема любові тут, блядь. Українські жінки меркантильні шльондри, я так вважаю, мені похуй. Більшість. Не всі, а більшість. Не бойові, а меркантильні шльондри, нахуй.
А як подивитись, я ж виставляв тут на продаж дещо. А де мой. Ніхто не купляє, понятно. Так що, Хельг, не бойові жінки, а жінки найобщиці, блядь. Перепрошую за мою правду. Don't mind me, I'll just be moving. With me? Well, what could I possibly know? The lady in black? Wait, you've seen her too? I wasn't sure if she was real or if I dreamed of her. Sorry, I wasn't sure. I've been having problems remembering things. Бойові, блядь. I'm not sure anyone really knows her. I've certainly tried. She's the most beguiling woman I've ever laid eyes upon. I espied her one day on the concourse, and she did not. But that didn't. She refused each day. Yes, there have been. I don't know. You might still be able to find. Remember the sacrifices made to secure our way of life. Ну да, блядь, бо відкусять, бо вони не бойові. Просто, блядь, зрадливі шльондри зубаті, от і все. We meet again. Датри The rhyme I їбані. just tried betrays you. Yes? Хельг, блядь, ти і сам знаєш, блін, що тобі розказувати. Carefully. Більшість вони такі, меншість Now that ні. the moment is here. The only way forward is forward. Я не поважаю таких. Ясно, що скромніше, бо я. Що не буду казати, просто бачив, блядь, на свої очі. Хто є хто. Тут ти повинен, ти маєш, блядь, ти раб, блядь. Раб пизди, блін. House Harkonnen stands firm as the bedrock of stability. Ну, виходить, що так, але не є так. Questioning the authority of House Harkonnen. Strange. Now, the self-pity drains like you have done me a tremendous. Let the blade. У мене, на жаль, була одна дівчина, жінка, яку я любив. It's almost Одна на 100 тисяч, напевно. Може на мільйон. Але її немає, більше не буде, блядь. Attempting to circumvent Harkonnen regulations is forbidden. Compliance ensures. Help you with something? Buy me a spot of sale and you can ask anything you want. Your choice, mate. But if you want to chat, you gotta grease the wheels. Який йому купити кухоль?
Buy me a spot sail and you can ask anything you want. Welcome back. Back again. Time for a drink. Buy me a spot sail. Cold and frosty, just... you know how it is. Mercenaries, we're like moths. Drawn to whatever some. But my crew don't like the desert or the heat. We'll probably finish up this one last job. Then hop on the first transport off this. You're well informed, aren't you? I should probably be suspicious. But honestly, I don't give a shit. We'll take what it... Yeah, we're looking for a witch. She wasn't around when we came by, but if you have any Nah, I don't mind if you ask. But more than you've got. Ah, no worries. We already know where she is. She's hiding out at the Udom. We've just got to... Trust in the wisdom of House Harkonnen to guide us to glory. Я вам чесно зізнаюсь, я відчуваю себе живим лише в іграх. With these new eyes I am reborn. What have you learned? Yes, but go out into the blasted desert. Hone your... Off you go then. До місця засідки в Одогамі. Only House Harkonnen possesses the strength and foresight to safeguard our prosperity. Я завжди депресую. Є чому радіти? Trust in the wisdom of House Harkonnen to guide us. Є чому тішитись, є чому радуватись. Скажи мені, будь ласка. Я тут що, клоун? Щоб радуватись і радувати всіх інших. Звичайно, що ні. Я такий токсик. Я не токсик. Я нормальна людина. В чому тут токсичність, на твою думку?
Я реаліст. А, блядь, в чому тут струм? Що тобі цікаво зі мною? Я так думаю, що багатьом не цікаво дивитись такі стріми галімі, блядь. Треба завжди бути реалістом. Не всі ми граматичні діячі. Дімон, а як в тебе справи? Що ти доброго розкажеш? Чим поділишся? Your arrival is propitious and grateful. It is very good that you have eradicated them at last. Very good.
Психіатри ж теж ліпше знають, як тобі жити, ніж ти сам, да? Здато. Що за тебе рішає, як тобі жити якийсь тип, який каже: о, блядь, в мене є диплом, блядь, тип. Будеш жити так, як я сказав, нахуй, да? Дімон, ахуєнно, да? Так, пиздато жити. Коли за тебе хтось рішає, як воно має бути. А психолог, блядь, психіатр, всі вони. І психологи, блядь, дуже пиздаті, блядь, типи. Ахуєнні, блядь. Ліпше знають, блядь, твій душевний стан, ніж ти сам, блядь. Ти сам маєш бути собі. Сам маєш відчувати, що в тебе всередині, а не хтось замість тебе має тобі розказувати, що там в тебе всередині, блядь. Піздець. Тобі якась людина, яка може тобі напиздіти, блядь, буде тобі розказувати, як тобі жити. Ахуєнно. Заєбісь. Чотко. Якщо якісь зрушення, блядь, здоров'ю і психічному людини поможуть тільки психіатри. А психологи це найобщики єбані пиздоболи, блядь. Які з тебе, блядь, беруть бабки за те, що і так все всім понятно, блядь. Наєбалово. Якими розмовами, нахуй? Не лише психічні. І не лише фізичні. Only House Harkonnen possesses the strength and foresight to safeguard our prosperity. Obey without question, for doubt is the path of destruction. Trust in the wisdom of House Harkonnen to guide us to glory. You're back. At last. Let me see. I wasn't sure that you would come. Yes, you have. That doesn't really concern you. Your attempt at manipulate, then you have none. Remember that. Without getting into only the space. Yeah. For a long time, I did nothing. At 100 and... Prolonged youth is a small... I fell in with a criminal... Oh, I don't... Yes, or... Yes, you have... Thus far, you have... With your muscle, with a focused mind, working together, you're... Very good. Your third... But for now, take your leave while I...
Дімон, мені головне, щоб в тебе все було добре з здоров'ям і щоб ти себе добре почував. А якими методами ти того досягнеш, то вже твої питання. Головне, з своїми питаннями не лізти в питання життя інших. І все. Думаю, так буде справедливо. Ні, зі старту з українською.
Сильно затягнула сюжетка в доті, блядь. Вірю. І тобі все добре.
Зорщик, ти де там, блядь? Куди по лабах пройдемось? Ходи теж, не пизди, блядь, залип ти там. Давай, блядь, роздупляйся, стара покабра, блядь. Ви зараз втроєм, блін, як підем, блядь, як всім дамо пизди. Під стрімом там можна знайти Discord мій. Шаньке, Лунсар, Ю. Ну давай, гандон. Який стрім з шейком, ходи пограєм, блядь, заїбав. Цілий день хоч когось чекаю, з ким пограти, ні з ким нема пограти, блядь. Змажений кабанчик. Зор, ну йобана в рот, ходи пограєм, блядь. І я і Лунсар'ю, зараз як полетим, як дамо всім пизди. Так, дай мій, блядь, квадрокоптер нахуй. Ну він хоче, щоб я туди йшов. Лунсар, зайди в будь-який голосовий канал в Дискорді, я тебе потім перетягну, зараз летю на базу. Бо через Зор щось ото... Нема гіот сьогодні вже все. Добрий вечір. Алло. Hello. Hello. Тебе не чути. Алло. Ой, блядь, я тут гранатами ще розкидаюсь, ну конечно. Можем собі позволить, блядь.
Ну все, скоро треба двигун буде викидати нахуй. Ну, Сарю, коротше, я тебе не чую, бо не знаю, чого я тебе не чую. Що-то там пішло не по плану. Кому в іншому? Я ж його до мене тільки що кидав, алло. Алло. Такий там... Давай, добре. А тут? Алло. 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 Блядь. Добре, тут теж щось вийобується. Окей, альтап. Voice? Це просто voice. Алло. Щось скажи. Є щось було чути, але не чути. Коротше, я тебе не чую, якщо щось. Але бачив, що ти щось говорив. Алло, мене чути? Лунц. Так, тобі тут радять перезайти в Discord. Ти взор, ходи, блядь, теж грати, заїбав, блядь, півгодини часу, нахуй. Я в'їбав рукою по столі, вже грати не можу, все, нахуй, мене рука болить. Все, я точно цілитися і ходить не зможу. То винен, блядь, чи взор. Ох, сука, як... Ну, бо, блін, ти не хочеш зайти пограти, блін. Хто тут буде своїм секасним голосом говорити на весь цей Twitch? Ходи до нас, блядь, давай. Там не буде, що робити. Твій маленький лисий Харконик якраз тут нам поможе все зробити. Все, я грати не можу, у мене болить рука. Ти якраз зайдеш, тут всіх повбиваєш, ще буду тільки бігати ззаді, лут збирати. Де мій дринчик? Раз. 1, 2. Тут і було. Алло? Раз. Чути? Чути. Тільки не кричи на твічі раз. Бо вони того не люблять. Ай, я поняв. У них спрацьовує, знаєш, що то кидаються, як ото шакали, блін, чують таке. Поняв. Що, як діли? Алло. Так, де ти там сів? Наверху чи що десь? А що в тебе таке скло розбите? Блять, я застряг. Так, чую. А. Та піском зацофало. Треба летіти, походу, на чомусь там, де 2 місця є. Можеш класти своє в цей. Можемо полетіти на тому, що в мене стоїть, тільки я зараз викладу свій з цього.
Неможливо викласти виклик. Там чи взор ламається, як маленький цей. А, тобі треба, напевно, що дати дозвіл, да? Сюди. Дозвіл. Добавити. Так, зараз. Взор, ти йдеш з нами чи ні? Маньяк гівнюк, це точно знаємо. Не заходить, не грає. Кинув на призволяще. Так, чекаємо зараз, може ще чи взор зайде. Угу. Ну я не знаю, якого хуя він тоді тебе взяв за хуярив, блять, я верещу йому, блять, нахуя ти руїниш 6 машину, і він її руїнить, блін. О, так, от ніхто не... Ну так, я ж не очікував. Ні, З баги, думаю, привітаюся. На тобі. привітався. Чи взор тебе захуярив просто. АКД, блять. А потім чую вже, знаєш, мертвий, що й машину розпилюють. Там щось вибухнуло, ще щось вибухнуло. А, то таке буває. Чи взор то злосний чоловік, то страшна людина. Він вже вийшов з гри, гімнюк. Його вже не буде. Полетіли, коротше, Та я вже там за кермом. жу. А, за кермом, ну окей. Ну бо я не знаю, куди летіти, я там майже не був. Але я не сів. А, не сів, окей. А по яких ти хочеш лабораторіях? В А-секторі чи... Ну там, де звичайні. Мені треба ці, знаєш, очки, щоб досліджувати. Бо я вже тут все дослідив, а вони тільки там падають. Угу. І ще знаєш, що я би тобі сказав, який мене ресурс цікавить. Зараз тільки піду подивлюся, як він точно називається, де його видобувати. Бо я не маю просто того ресурсу, щоб ремонтувати собі шмотки. Зараз біжу до ящика. Кажу, як він називається. Він називається Пластанієвий пил. Просякнутий прянощем. От цю хуйню мені десь треба добувати. Ага. Бо моя улюблена пушка Регіс, то вона потребує на ремонт цієї хуйні. Ну, вона вже і так майже там в половину вкоцана, але ще пару раз можна переремонтувати буде. Так, ну давай тоді поміняємося, я на кермо сяду. А я на кермі? Так. Сідай. О, все, летимо? А я не сів! Ліс. Окей, сідаю. Все, сів. Там пального достатньо? Бо в мене там хватить, щоб чуть-чуть заправити. Я взяв з собою. А це ти мені теж дав доступ до своєї бази десь тут, так? А, та в мене там, я тобі дав доступ до бази на еритрит і на ще на якийсь А ресурс. там на одну з баз там лишилось, що якщо тобі треба, то забереш там. Я не пам'ятаю, в чому там лежить. Ми там щось трохи нафармили, я забрав, трохи взяв чевзор, та й ми лишили трохи в багіку і лишили трохи в цьому сховищі. Та, я вже теж забрав то. Але ж ви разом в одній цьому гільдії чи ні? Та. Я для цієї гільдії розшарив для тебе. А, він мені чевзор каже, давай Іван тебе сьогодні прийме, там тобі якийсь в Дискорді, коротше, це його співбесіду. Мене, нахуй співбесіду, тут і так ніхто не грає, блядь. Там не співбесіда, там питання, чий Крим. І що ж Єбать, блядь, до мене такі питання, це, блядь, обідно, нахуй. Все, я обідився, блядь, чий Крим. А, блін, ми не можемо двох. Ага, підожди, сядь тут, в мене є... Чекай, чи в тебе є з собою твій орнік? Є. Ну, дістань свій. Я зараз сяду на цьому полечу. Я, блядь, не вилізу. Які там питання можуть бути до мене? Я що, блін? На кого я похожий, блін? Щоб мені такі питання задавати. Ну, тому то ніяка не співбесіда, це так. Ну, я сказав, що не на стрімі, бо на стрімі я в рот їбав.
Та ясно. Так, заходимо в ДД, в цей перший вхід, той що. А зараз, який з них? Ну там 3 входи. Посередині чи Ні-ні. Лівий, знизу. лівий знизу, так? Окей. Ага. Ну, щоб ми попали у вас в А1 зону. Окей. А маньяк гімняк. Ото кинув мене, блядь, не хоче йти грати, блядь. Я ото сам мушу їздити, блядь, алюміній видобувати. Треба трохи буде вже потім, напевно, що і видобувати оце, як він називається, меланж, бо, блін, там я бачив, що треба на крафт якихось поліпшених оцих А верстаків всяких. Тижня поїхати на пластан фармити. Пластаній. Тому якщо хочеш, то хлопці побудують базу. Так. А чекай, це ж я за руль сів. Угу. А як пересісти? Пересісти. Пересів. Угу. Що летимо на першу лабораторію. І кінжан, все рівно ти гівнюк, блядь. Ні, щоб піти пограти разом в Дюну, ти ходиш, блядь, грати в якийсь фоледж 78-й, 6-й, хуй його зна. А це ПВП корабель, так? Так, ПВП. Там може попробувати, але треба корабель подалі поставити, щоб його не розпиляли, коли ми будемо на кораблі. Ні, я просто питаю. Да не, ну Ну, нифига так, ты играть не умеешь. Так як казав Чезор, що тут кожен тиждень можна оці очки фармити. Так, кожен тиждень. От завтра зранку почнеться новий тиждень. Валера. Якраз заєбісь. Він Бо був. мені трошки не хватає, ну, мені дохуя не хватає, але мені трохи не хватає техніку всю відкрити. А то відкриєш. Шукав він собі кавалера. Ще десь тут одна чупакабра. Ось тут браслет. Зараз я тут просто вбивав типів, а ти вже десь побіг? Так, до браслету. А я тут стою, воюю. А, тут вже всі мертві, понятно. А що за зброя у тебе така? Рапіра. А ви всі на ближній бій, я так дивлюсь, хуярите, так? Чи взор теж. Це оптимально, якщо бити кріпів, мобів, то ближній бій. Плюс тобі не треба носити з собою багато набоїв, відповідно вони не важать. О, ти можеш забитись лутом. Тут ще скринька, якщо. Але це там треба, напевно, що прокачувати оце вміння цього, типа, так? Та для мобів вистачає небагато. Так, тут нічого Тепер нове. нема. У мене там, коротше, зараз з'явились завдання оцих майстрів. Знаєш, там вище 3-го рівня, де треба робити. І там треба оці вміння їхні активовувати. Блять, це піздець. Я лише сьогодні перекинув усе. Лише сьогодні все перекинув. І це мені треба виходить, що. Щоб пройти якийсь квест. 48 годин. Ну да, Забрав блять. ці очки? Так. То можемо валити. Скриню теж забрав з Так, так, рецептом. так. Кресленням забрав.
Угу. Чекай, де тут? І виходимо. А мені би трохи цих очок підфармити, щоб все повідкривати, і вже там далі можна щось думати. А якраз. Мені ще взор підкинув якийсь костюм, але він якраз ремонтується цими пластанієвими, знаєш, осяяними прянощами, цими штуками. Я зрозумів. Пилом. А, і так само пушка ремонтується, яка мені найбільше в грі подобається, так само ремонтується лише цим. Я не знаю. Ні, я ще не сів. Сідай. Бо ти ж сідаєш як перший, а я. От, і я не знаю, де видобувати ту штуку. Це в. Ну, це по-любому, що. В ДД? Так. Я тобі завезу трохи. Але видобувається в лабораторіях і в скриньках в ДД. Але, типу, не в А-секторі, а в тих дальших. Але там двоє йти нема смислу, треба хоча б в трьох. Там складніше буде. Ну, треба буде пройти оцю співбесіду в Івана, щоб він взяв мене до вас в цей. У вас же ж там по-любому виходити в лаби ПВПшні і тому подібне. То вже... вечора і в печери ходити. О, до речі, ми можемо в печери сходити. Там має бути той пил. Зараз перевіримо. Так, ну зараз по тому секторі пройдемося, потім сходимо в дві печери ПВЄшні. Це на твій розсуд. Так, зараз все буде. Кінжан, блядь, не пизди. О, до речі, Хайлунсер круг по печерам зробить, заодно полутаєш реси і креслення. Написав Чухзор. А Вікінжан написав: співбесіда, щоб в клан взяли, як на роботу ходити треба, блядь. Заїбав. Так, сюди. Зараз візьмемо ключ. Ключ тут. В цих типів щось падає, хоч нормальне? Ні. Часточки зброї. О, що я ще хотів запитати, чекай, як ти там побіг. Дивись, там оці елементи живлення, знаєш? І як якісь як батареї до телефонів. Бо вони виглядають. Їх вчора продавали по 750 тисяч, я дивився. Я сьогодні притарабанив, коротше, на цей, на Ракіс. Поставив їх теж так само продаватись, до хуя поставив. Як думаєш, їх куплять? Та піс його знає, я там продавав тільки рецепти. Рецепти купляв, якщо рідкісні, а все решта я навіть не знаю, хто би то купляв. Тому що то ж можна самому дуже легко нафармити. Може, якщо, знаєш, лінь фармити. Кому лінь. Дійсно. І, ну, батареї я не пробував продавати. Ну, я поставив сьогодні, дивись, якщо там 23 години, то навіть завтра мені треба прийти і забрати їх, чи що? Ну, по ідеї, так. Воно тобі просто перестане продаватися і закине в отримати. Там воно ще повисить якийсь період часу. Окей. Ну, якщо там рівно в 24 не попадеш, то не страшно. По 750 не візьмуть, по фоторговця 500 штук за 300. Блять, нічого не понятно, але дуже цікаво, окей.
То значить десь по 400 поставити? То я завжди ставлю трошки дешевше. Ну, Так, тут скриня. А отут. я забрав там, так. Очки забрав, так? Так. Супер, тоді виходимо. То значить треба буде полетіти, позабирати то все і поставити хоч за 300, напевно. Так, ну я завжди ставлю дешевше, щоб якщо щось, то що. А ні, я просто їх багато назбирав. У мене їх там було пару тисяч. І туди. Інший вхід. Я лише сьогодні собі кісочки оцих навиків перероштовхав там, куди треба. Так як я думав, що буде нормально. І тут, блядь, квести робити, треба, блін, повідкривати ті навики галімі. Блін, курити хочу як дурний стрельнути, блін. Ти давай, вікінжан, не то що не душить, ти заходи пограть, блядь. А не душить. Я ж, до речі, повністю сюжетку вже пройшов. Зараз який там рівень? По 80. Ще 20 рівнів. Ну, мені лишилось лише ці добити. Блін, боже, вони не школи навиків називаються, ну, майстрів добити лишилось. Ну, мені сподобалось. Мені сподобалась перша глава, але мені не сподобалась друга. Там, де я розслідував оці вбивства. Якось так, блядь. Ніби і було цікаво, а потім, блядь, нудно, коли оце ти допитуєш і доходиш в кінці до того, що ніхуя з того не вийшло, блядь. Тож якось не цікаво стало. Ці були гарні. Ну, деякі так. Корабель той, що був заруїнений. Чекай, чи то була ще перша частина. А ні, вже коли я з колежаном спілкувався, то я закінчив другу главу, так. То, що розгадував, хто я. То, що виходить, що кожен наш персонаж це є відголоском когось, кого взяли, типу, оце, з кого взяли ці. Та поїдай, типу клон. Ну так, клон когось. Ну, я так розумію, що з дому, якого ми обрали на початку. Хоча може і не так, може і так. Але в кінці ми все рівно будемо з тою жіночкою, блін. На букву А забув, як її звати, Арні. А. Угу, та що замість Пола Атріда. Угу. Блять. Скільки тут рівнів максимум? Чи нема максимум? 200. А, це лишилось мені 20 рівнів взяти. Угу. Але там воно йде в геометричній прогресії, і кожен наступний рівень потребує більше очків, ніж попередній. Загалом кажуть, що прокачатися від 1 по 180 займає стільки само часу, ніж від 181 по 200. Ого. Нахуя собі. Тут ще. Але все одно докачаються всі.
Ніхуя собі ще й здохла. Я так розумію, що багато з цих компачів, що ми збираємо, треба буде на лансрад донатити. Чи ні? На Лансерат, а і в принципі, щоб щось скрафтити. Ні, бо я бачу такі матеріали, яких я назбирав дуже багато. В принципі, що в мене там по пару тисяч, то куди їх дівати? Не збирати чи що? Ні, збираю. Потім з них можна скрафтити предмети і продати в хазі, отримати золоті монети. Я так зазвичай роблю. Угу. Радіаційні костюми всякі продавати, чи хвости від цих від орнікоптерів. Ну, коли давали дропси, я дивився, що якась чувіха крафтила якісь ножі. А, ну то напевно на В великій кількості вона їх крафтила там. Зазвичай ті всі ножі на лансраду йдуть. Угу. Як завдання. Так. О, очки. А, і скриня. По 750 не візьмуть, у торговця 500. 500 за штуку чи що? Узор. Угу. Ну, то треба буде полетіти, переставити замість отої того цінника, поставити хоч щось інше. То 500 штук 30к. Я дивився вчора, що там 500 штук продавали за 300к. Та я свідки думав, ніхуя собі збираю нахуй. Воно так дешево коштує. Чевзор, поговори з Іваном, які нахуй там, блін, півбесіди. Я що, блядь, похожий на цього, блядь, на якогось, блін, сепара чи що, блядь? Прийде Іван і цей. Хай просто візьме мене в цей вот. Ну. У вас скільки зараз активних гравців, що ви в тиждень граєте? Багато? 10. Ну, приблизно 6. Кожен день. Ну, плюс-мінус, хтось вечором, хтось днем, хтось вночі. Тому що по-різному кому виходить. В основному після роботи. А меланж літаєте збирати разом чи ні? Так. На кравлерах. Ну, якщо хочеш, то. Ну, я хіба що хвостиком, блядь, в мене ні кравлера, ні цього. Ми видамо кравлер. Там головне мати таланти на кравлер. Ну так, а що там прокачати, там Та скільки от і все. виходить? От Один будеш нод? Їхати.
Там же ж один нод На виходить. кравлері, а хтось тебе буде страхувати на цьому. На корові. Але то хіба що завтра, коли спадуть Ні, і ці. та ясно, що. Завтра ми поставимо базу для переробки пластану. І будемо переробляти на баги їздити. Там кудись шльондра побігла з мечем до тебе. Треба буде групу перезібрати. У мене твоїх позначок нема. Так, група. О! Тепер є позначка. Нам наверх. Так, очки. То не сюди. Я бачив Чевздор, що в нього, що в планетолога там є така штука, але я її на цей раз відкинув. Коли качав, думав, так я і так туди не ходжу, нічого не збираю. Мені ж треба там, не пам'ятаю, добу чекати, походу. 48. Ні, ну то я сьогодні зранку робив, коли грав. А, ну тоді так. Так. Подивлюсь на карту. А в цих помаранчевих печерах теж падають якісь креслення чи ні? Ні, там фігня падає. Так, що там у нас по дослідженнях? Ура! По транспорту я все вивчив. Лишилось ще дохуліардочок назбирати, щоб вивчити все по зброї.
Sector weather alert. A large sandstorm is approaching. Тут якісь потаємні двері. Так, тут просвет. Угу. Ти взяв? Ні-ні, я в потаємних дверях був. Ага, окей. Тут. О, обережно тут. Тут кулеметник, дивись, щоб тебе не вбили. А нормально. Та погнали. Угу. Так що лишилась одна лабораторія і тоді по печерах. А печери це ці помаранчеві чи що? Так.
Там будуть рецепти останнього 6-го тіра по останньої. Ну і ресурси теж помаранчеві. ЕМП-генератори Угу. і мікросендвіч тканина. Ну і плюс оцей пил має бути останнєвий. Браслетик. Скринька. Так, і тут зараз будуть очки і скриня велика. Так, а зараз сходимо у дві печерки ПВЄшні. Пішли. А потім можна вертатись вже на базу, да? Ну, перевіримо ще одну ПВЄшну печеру, але та, що складна. Подивимося, якщо хтось її лутає, то доєднаємося, бо ну, вдвох це буде дуже довго і небезпечно. Ну це та, що далеко, що, що ми ще взором ходили. Так, може бути. Ти десь на є якісь, чи на якій там воно. Я встигну покурити? Чи вона десь близько? Я швиденько згасаю. Так, встигнеш. Якщо щось, то я почекаю.
Ох, лише не в навушник. Зараз, секунду. Не з тої сторони залетів. Зараз печерку знайду, бо не з тої сторони залетів. Ось тут. Тут їх не обов'язково вбивати, можна їх просто обійти. О, май гад, в мене місця нема. Зараз щось повикидаю піж диск. Оу, тут лутаються ці штуки. Понятно. Угу. Я думав, де їх брати. О, забрав все. Супер. Ну тут ще скриньки з цим. З ЄМП-генераторами. І мікросендвіч. з цим. Угу. А з ними проблем нема. А, ну то супер. Так. Бо то все можна налутати і там, в цій зоні. Так, зараз перевіримо лабораторію. Якщо там хтось є, то зайде. Ага. Чекай, це я зверху сижу? Ні, то я. Треба, щоб помінятись місцями. Зараз я виліз. Стай. А, ти впав, так? А ні, я начебто сижу всередині. А, сидиш, так? Супер. Так. Я щось подумав, що. Так. Зараз перевіримо лабораторію. Тут лабораторія, глянемо. ПВЄшна чи ПВП? ПВЄшна, але вдвох Важка. не зачистить. Так, вона там кілька хвиль буде щось біля 5. Угу. Я пам'ятаю, проходили ми ще зором, то блін. Ну його нахуй. Краще в 4 зачищувати, чи мінімум в 3. Та ні, напевно нікого тут нема. Можемо зайти глянути. Орніки не стоять, то напевно нікого.
Ні, вона точно недовго буде. Угу. Вертаємося. І ще одну печерку. Але тут вже і не так багато людей лишилось, які ходять в ПВП оці, як вони називаються, в лаби. І все ж таки є. Зараз так. То на початку тижня зазвичай, коли всі досліджують який лодаут, а потім якусь лабу вибирають і тут і заходять. А вже надвечір переважно людей буде менше. А в тебе розвідувального орнікоптера зараз немає в кишені? Ні, я його виклав по ходу. Ну, я думав, ми б могли ризикнути полетіти в ПВП печеру. А, то вже потім. А вже пізно, вже півперша майже. Поки туди-сюди, то вже перша буде. В принципі, так. Буде завтра день, буде завтра тиждень. Скринька ось тут. Нормальні тут скриньки, блін. Правим лутом. Ага. Ну що, ми вже назад летимо зараз, так? Так, так. Ой. А ну то я вже сів. Повчусь літати. Нам на еску летіти. Так. Тут нам якийсь вихід треба взяти. На есці, походу. Ну, в принципі, так. Прилетимо в Хагу, я що тобі відсиплю трохи цього пилу останнього. Угу. Щоб було про запас.
Я так ніяк не можу подивитися Дюну. Нову. Ага. Ти дивився стару Дюну? Ой, я ж дивився тільки уривки, це капець якийсь. Там ти бачив, яка там хуєта, блядь? Оті якісь істоти з вагінами, блядь, якимись коров'ячами замість рота, блядь. А ті щити, які квадратики просто. Угу, піздець. Але дуже, до речі, я дивився спочатку нову Дюну, так? І дивився це недавно стару. Ну, воно дуже схоже. Типу, по тому, що воно там як знято, але. Але оці коров'ячі вагіни, блін, в якихось істот, які там до імператора тоді прилітали розказати, хто що має робити, блін. Я не пам'ятаю, як воно там називається. Ну просто піздець. Чому коров'ячі вагіни, я не знаю. Ну, бо виглядали дійсно так. Блін, дизайн інопланетян. Я зараз Дюну почав читати. Ні, ну я не читав, я подивився спочатку першу, але знаєш, як ну, це перша і друга частину цю нову. Але там, коротше, де говорили якимись іншими мовами, то виходило, що я дивився без субтитрів, і я ніхуя не розумів, що відбувається. Я почав зараз дивитися з субтитрами. Ага. І, коротше, не можу подивитись, бо засинаю просто. Та субтитри я не люблю. Знаєш, хочеться фільм дивитися, не читати. Ну, вони ж не озвучують там то, що хто говорить. Я не знайшов такого ще перекладу. Ну, давай поміняємося. Давай, зараз сяду на друге пасажирське. Ага. Все. Це, блядь, на цьому не дуже мені подобається літати. А на ньому складніше літати, ніж на розвідувальному. Там треба так поставити ніс правильно, що. А мені щось там казали, 2 см нижче того ставити, я ставлю, але їм швидкість падає сильно. А я коли вирівнюю, я ще нажимаю трошки на Q, ну, щоб запустити турбіну, а потім віджимаю, тоді воно якраз тримає ту стандартну швидкість 52. Ну я вже не знаю, вже коли будете ходити видобувати оце, як він називається, меланж, вже буду ходити з вами, мені там треба на апгрейд бази трошки. Та власне, щоб останні станки поставити. А навіть не останні, в мене там ще передостанніх нема. Бо там треба цей меланж, щоб було, щоб там просунуті деякі штуки поставити. У мене його трошки є, я десь сходив в якісь оці бази, там штурмував, то в верстаках там знаходив, але так то не дуже. Ну ще хіба маленькі вибухи, які в цьому хазі. Там в мене, коли я бачу ті маленькі вибухи, я робив квести, я, блядь, все в квести тоді вдарявся і нічого не збирав. Взагалі не О, печерка тут десь є у нас. Хоч можеш глянути. Ай. Просто щоб було. Очки принаймні дадуть за розвідування печери. Тільки де вона? Ага, з тої сторони. Де печера? А я їбу. Зверху? Зверху, так. Я ото пару раз Чевзора помучив, ми побігали, щось полутали, тут трохи титану мені. Тобто рюкзак заповнений, серйозно. Поняв, я тут вже нічого не полутаю, полетіли. То ми мені трохи цього пластану налутали, трохи титану, то я хоч маю тепер можливість дещо собі поремонтувати. Найгірше це оцей пластанєвий опромінений пилом, от оце знайти. Так, бо його дуже мало випадає.
Ну я бачив, його там продають 25 тисяч за одну штучку, але то так дорого, що піздець. Та ну ти що, то нема. А, стоп, нам треба. Ми вдвох не пролетимо. Тобі треба в свій сідати. Але мені подобається, що тут транспорт відчувається одразу. Тобто, як злітаєш на цьому великому, то відчуваєш він. Якийсь важкий Так, окей. такий. Інерція така. То туди, ну, повільно взлітає. Чекай, куди там? Так. Сюди. Ага, на 12. Чозор пише, я позавчора сторону включив, ригнув і виключив, коли був малий норм ще сприймав. Ага. А ти подивися з уявою на те, що там оці інопришельці, блядь, які прилітають до цього, до імператора, говорять, блядь, вагінами корів. Я як побачив то мені вже стало погано вже. Блін, мені аж цікаво стало, треба буде глянути, що це за. Ні, ну вони там такі якісь стрьомні, блядь. Та мені вистачило цих щитів квадратних таких. Та ну нахуй, не надо, блін. Як могли. Знаєш, це коли я подивився нову Дюну, та? І дивився цю. Ну та, відчувається, що нова знімалася з відсилками на стару. Але ну його нахуй. О, до речі, вибухнув меланж. Є. В базі. А як дивитись, де він вибухнув? Це ж якось на карті було. Що мені здається, що. Безпосередньо вибухнув, то видно, типу, таку хмару велику фіолетову. Ну так, то я так бачу, але деколи я бачу ще якісь точки на карті, так якби щось помаранчеве якісь. І точка є, якщо ти підлетів близько до того вибуху, воно тобі вже відзначається на карті. Угу. Ну або сів на цей вибух. Блять, цікаво, якщо трошки стерчить орнікоптер з цього, то його не пошкодить піщана потім. Ти можеш зайти в меню орнікоптера і подивитися, що там пише, чи захищено, чи не захищено, якщо сумніваєшся. Ну, чекай. Більше сюди. Типу F, потім оце кермати транспортом і дивишся руйнування в безпеці чи в руйнування небезпечного, типу категорії. А де воно тут? У безпеці пише. Ага, ну то бач в безпеці. Ура! Я дома. Ой, це все ще треба попереробляти, блін. Так, я водичку піду закину робити. Чи не закину? Не закину. Треба спершу повикидати ресурси. Так, я зараз привичу до тебе. Ну, мені спочатку подобалось тут. Ресурсиків збираєш, все там носиш, щось ще. А потім вже Мені якось. досі подобається збирати ресурси. Я не скажу, що їх якось не цікаво збирати. Їх цікаво, лише треба знати де. Ну це та. До речі, в тебе є ця інтерактивна карта з ресурсами? Ну, її не важко загуглити, але я на початках старався не збирати нічого по ній. По такому, бо тому що мені було цікаво збирати все самому.
Ага. Без карти, без всього, типу, сам літав, сам щось десь шукав, знаєш. Якось цікавіше було. Але зараз я дійшов до того, що треба збирати з картою, з усім, тому що є деякі ресурси, які не так просто знаходяться. Ну це так. Та потім ти запам'ятаєш, де ті всі точки з ресурсами є. А навіть тут є досить корисні ресурси, які можна побігати, позбирати. Так само є компоненти до цих всяких транспортів, не дуже сильно вкоцані попадаються, то я собі лишаю там до Орніка, ще до чогось. Бо є, знаєш, там що, типу, показано, що 50, менше 50, то я вже розбираю, а є такі, що там 90%, то я їх лишаю, ремонтую собі, то і все. Їх ще вигідно продавати. Ага. Ну, в цих, в хазі, тих торговців. Навіть якщо вони такі вкоцані, так? Так, ну та все одно ти можеш отримати 1000 монет, 2000 монет, там 3000 монет. Ну, залежно від того, наскільки вкоцано і що за деталь. Кіт, блядь. Перестань. Як кота звати в тебе? Кіт. Кіт, прикольно. Дуже просто. Кіт, Куся, як коли. Так. Не гвалтую його іменами, тому що якщо кіт не відгукується ні на які імена, то. Та, в мене кіт теж не відгукується. Але на кіт він відгукується, він не розуміє, що я до нього звертаюсь. Ага. Даю йому піздюлей. Так. А, тут уже все. Зараз викину на землю. Да. Так. Бери. Дякую, велике. Хуя собі 250 пилу, блін. Та це я, блядь, буду ремонтувати себе, блядь, ще тиждень тут. То здається, так ж. Я теж так думаю, що здається. Оце ще візьми. Зараз, секундочку. Складні машини. Складні механізми. Зараз заберу. Боже, дуже багато їх таких в мене взагалі майже нема. Це їх тільки там знаходити в ДД, та? Оці складні. Ні. Ці складні машини в цьому, в хазі їх купа. А де? Я щось скільки бігав, блін, не бачив таких. Хіба вони десь там в верстаках знаходяться, ще в чомусь? В верстаках. А, ну. Тут треба знати хіба що де їх шукати. У мене трошки їх було, але я вже на щось їх там пустив тут на базі. А це то ж... воно завжди. Так, я напевно, що піду відпочивати вже. А я так само вже піду. Вже встати. там, як мене візьмуть до вас цей в банду, то вже думаю на наступному тижні разом десь побігаємо, що там пофармимо. Завтра, наступний тиждень, власне. Окей. Добренько, дякую тобі велике за допомогу з фармом. Спокійної ночі тобі. Так, Бережи себе. спокійної ночі. Бувай. До зустрічі. Так, чатик. Я зараз ще порозкидаю трохи ресурси з вами, напевно, разом. Бать, тут от оці механізми, це пізда. Де їх шукать, блядь, я в душі не їбу. Треба завтра по-любому вступити в гільдію. Сортіровка. Чуєш?
Чизор, поки ти там ще нічого не... Чи ти вже замовив що-то, блядь? Бо я тобі дуже вдячний за те, що ти мені хочеш якийсь підгон зробити, але... Ти от, може... Треба мені подивитись, що ти там хочеш зробити. Може воно нахуй того не вартує, блін. Так дуже часто буває, що, блядь, там хуєта може бути просто. Чекай, а куди? Я все позабирав, я ж десь щось ще мав порозбирати. Це ми забрали. Складні машини в Хага. Поняв, прийняв. Так, що тут у нас переробляється? Тут у нас алюміній. Алюміній це добре. Так, закинемо жужика. Тут у нас що є ще переробити? У нас дуже мало всього. Пальне в нас є. Можна закинути, думаю, ще водички трохи під нас збирати, але завтра треба буде трупів налутати. Ну це не проблема. Так, кладу ще трупів, хай видобувається вода. Так, що там у нас тут є? Ой, тут дуже жорстко. Тут в мене оцих штук вже, блять, я не знаю скільки тут виходить є. 2,5-5 тисяч є. А навіть більше їх є. Я їбу, куди їх дівати. Оці штуки куди дівати потім. Тут якісь всякі різні є. У мене їх небагато, але трошки є. От оцих штук мені треба багато. Десь хоча б 200-300. Чи взор кличе до себе на базу, але блін. Хочеться трохи блін, поворочити по своєму. Так, простий підгончик, ти якраз сказав за нього нещодавно пару днів тому. Хотів би, бо давно не пробував. Там 2 доставки буде, воно не хотіло. Раз хочу доставку. То все нормально буде. Добре, дякую. Що тут у нас? Паливо. Палива в нас тут є дохуя, що є. Туди вже не влізає, що в нас тут. Треба буде полетіти, оце от приставити. Тобто це виходить 500. Блять, яку там цінник на нього? 300 поставити виходить, що треба. Бо то задорого, блін, якщо 750 я поставив, а там пачка. Блять. 300. О, чекай. Скільки там Чевзор казав, воно коштує? 30 тисяч за 500, то це виходить, воно там коштує копійки. Зараз я йду поділю. Добраніч ще, да. Калькулятор. Тобто це виходить по 60 їх треба поставити. А, курва. Я просто вчора побачив такий цінник, думаю, о, треба буде сьогодні долетіти і поставити там. Хоча можна і завтра тим зайнятися, не хочу летіти, хочу віддихнути. О! Тут зараз знову за якийсь оцей тотем нам дадуть завдання.
Треба Орніка буде завтра перезібрати, подивитись, що можу зібрати його. Upon you. You are, as ever, a blessing unto our, you are, as ever, a blessing unto our congregation. However, there are no new fallen. We would be honored and delighted to. We are not. We follow one. Добре, я в них всі завдання виконав. По доставці тотемів на місця. То вже завтра чи зараз. Я хочу йти віддихати. Я хочу ще піти гречки з'їсти, подивитися якусь тавтологію. Та й таке. Добре, кочат. Всім спокійної ночі. Бачимось завтра. Дякую, що дивились. На все добре.